Всім привіт! Ви на каналі Тайсон. І сьогодні ми все-таки дізнаємось, хто ж стане переможницею в серіалі «Холостяк». Тому приємного вам перегляду, а ми починаємо. Не встигли ми ще навіть подивитися весь серіал, щоб зрозуміти, хто ж все-таки може бути переможницею, а про її ім'я вже говорить весь інтернет. Отже, глядачі серіалу припускають, що вірогідніше всього переможницею буде 25-річна Олександра з Харкова. Так-так, ось саме ця Олександра. Глядачі вирішили, що саме вона має перемогти в серіалі «Холостяк». А вирішили вони це тому, що Олександра довгий час проживає в Майамі, так само, як і Алекс. І ми можемо подивитися на їх фотографії в соцмережах і зрозуміти, що і в одного, і в другої геолокація стоїть Майамі. Тому, судячи з цих фактів, а також судячи з відсотку глядачів, яким сподобалася дівчина, ми можемо зрозуміти, що це все-таки буде переможниця. Але це чисто суб'єктивна думка. А як гадаєте ви, хто стане переможницею серіалу «Холостяк»? Пишіть свої думки в коментарях. Дякую вам за перегляд. До зустрічі.